Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Сьогодні від 9 ранку і до опівночі в відділах державної реєстрації актів цивільного стану в Тернополі, Збаражі, Підволочиську і Шумську можна буде одружитися. Це акція кохання поза часом, каже заступниця начальника Південно-Західного управління юстиції Людмила Гетьман. Вона розповіла, які пари зможуть взяти в ній участь. В цей день можуть одружитися пари, які вже подали в встановленому законному порядку заяви на реєстрацію шлюбу і їм на цей день вже призначено одруження, пари, у яких наречена чекає немовлятко, або пари, у яких вже є спільна дитина. За наявності відповідних довідок вони без попередньої заяви можуть звернутися до відділів і одружитися в цей день. Також можна провести обряд ювілейного одруження. Це ті пари, які прожили вже декілька років спільного подружнього життя, хочуть обновити обітниці. Це також можливо в цей день зробити. Таку акцію Міністерство юстиції України проводить втретє, розповіла Людмила Гетьман. О 12-й біля міської ради презентують соціальне таксі для інклюзивно-ресурсного центру Тернопільської міськради. Про це повідомила керівниця прес-служби міськради Мар'яна Зварич. За її словами, це авто – мобільний інклюзивно-ресурсний центр. В ньому є стелаж та стіл для дидактичних матеріалів, якими психологи зможуть займатися з дітьми, які не відвідують заклади освіти за місцем проживання. Працівники центру зможуть обслуговувати дітей з Тернополя та інших населених пунктів або об'єднаних територіальних громад, де немає інклюзивно-ресурсних центрів, та з якими укладено договори про надання коштів. В цьому авто можна перевозити дітей з інвалідністю від 8 до 12 років, розповіла Мар'яна Зварич. Переведення книжки «Бандерівська скриня» архів УПА з Криївки в Кордишеві на Шумщині репрезентували в Тернополі. У виданні документи УПА 40-х років 20-го століття. Вони зберігалися в Криївці в піддащі церкви в селі Кордишів Шумського району. До переведеної книжки додали інформацію, хто саме переховувався в цій Криївці. Упорядкували видання Григорій Шегрей та Анатолій Лукащук, які родом з Кордишева, та директорка обласного центру охорони пам'яток культурної спадщини Марина Ягодинська. Більше про «Бандерівську скриню» розповість Ірина Терлюк. Це фото церкви у Кордишеві, в якій у 2011 році знайшли Криївку. Тоді до 500-річчя села ремонтували церкву. Криївка була під дахом храму, а в ній скриня з речами упівців. Речі упівців були знайдені ось в оцій скрині. Сьогодні під час репрезентації книжки усі ці речі розмістили на виставці. Були знайдені такі навушники, які в зимову пору року використовувалися для повстанців, щоб під пілотку насаджувати, щоб не було холодно вуха. Були рукавиці, також були шинелі, був піджак, як в нас говорять вдома, спенсер. Всі речі були опубліковані на фотографії. Цікава річ була виявлена на лацкані цього піджака, тризуб, який був виготовлений вручну. Упорядник книжки Григорій Шергей розповідає, у книзі зібрані накази, вказівки, звернення, інструкції, листівки підпілля ОУН, статті, реферати, часописи УПА, організаційні та господарські записи. Ми впорядкували документи, багато було таких матеріалів, які вже складно було прочитати, ось хоча всі були збережені надзвичайно добре. Взимку там було сухо, тому що там було тільки під бляхою ця Криївка зберігалася, ось, а влітку сонце знову висушувало їх, не було впливу сонця, не було вологи. Перше видання книжки вийшло у 2017 році, а наприкінці 2019-го книжку доповнили і перевидали. До нового видання, каже Анатолій Лукащук, додали, хто саме переховувався у Криївці. З'ясували, що це упівці, які входили до керівництва районного та підрайонного проводів Організації українських націоналістів. Упорядники дізналися про це з документів архівів Служби безпеки України та Міністерства внутрішніх справ, а також під час експедиції обласного центру охорони та наукових досліджень пам'яток культурної спадщини. У нас була спільна експедиція нашого центру, археологічна і історична. Археологи собі розкопки там проводили, історики досліджували вхід до Криївки, бо до сих пір не знали, яким чином повстанці діставалися тої Криївки. Знайшли ще одну Криївку, знайшли ящик з патронами. На репрезентацію книжки прийшла доктор історичних наук Леся Білоус. Якщо ми не будемо відкривати маловідомі сторінки, якщо ми не будемо знати реальної історії, ми ніколи не будемо усвідомлювати, навіть не так ми, як наші діти, хто ми є. Тому вважаю, що найкраще ніхто не може про це розповісти нам і нашим нащадкам, як реальні
факти. Марина Ігодинська каже, книжка вийшла тиражем 200 примірників. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.